глядачів телеканалу «Бориспіль» коротко про події середи, 14 вересня. Дивіться далі у програмі «Про головне». Сьогодні особистий прийом громадян відвідало більше 15 осіб. Відтак до міського голови звернувся батьківський комітет щодо сприяння у наданні зали в спортивній школі у вечірній час для футбольних тренувань дітей. Оскільки наші діти займаються у нашого тренера, в нашій команді, перша зміна, трохи другої зміни із різних сіл. Навчання у спортивній школі, як кажуть нам закони, постанови про фізичне виховання, те, що діти повинні навчатися, займатися видами спорту у вільний від навчання час. Спортшкола нам передає час для тренування, ранковий, ну або обід. Оскільки ми знаємо, що наші діти навчаються з 5-9 до 3 годин, це перша зміна, і до 6 годин друга зміна. Дітки навчаються всі, їм ще треба доїхати сюди. Ми просимо вас посприяти в питанні вирішення такої проблеми, щоб нам надали всього 2 години тренування у вечірній час в середу і в п'ятницю. Так, як у нас це було на протязі 3 років, з 6 до 8 годин. Працівниками Бориспільського відділу поліції у громадянина, який зізнався у скоєнні ряду крадіжок, було вилучено велосипед, власника якого на даний час не встановлено. Вказаний транспортний засіб був викрадений приблизно у червні-липні цього року, можливо, з території Бориспільської ЦРЛ. Велосипед марки «Контур» синього кольору з червоною каймою на колесах. Також на ньому наявний номер рами, тож власнику бажано знати його або надати підтверджуючі документи. Якщо ви впізнали велосипед чи знаєте його власника, прохання звертатися за адресою: місто Бориспіль, вулиця Сергія Камінського, 4, кабінет 112, або за телефонами, які ви бачите на екрані. До Бориспільського музею завітали майстри із Обухова. Гості презентували відкриття виставки «Рушники з Малишкового краю». Символічно розпочали, заспівавши пісню про рушник. А далі присутніх закружляв вир розмов про значимість української вишивки для нашої країни та спогадів з дитинства. Деталі згодом у сюжеті наших журналістів. Все це в нас відбувається саме напередодні нашого Дня міста. І це, ну, я візьму на себе сміливість сказати, що це ніби як подарунок Обухівщини нашому Бориспілю, тим більше, наскільки я знаю, Обухів теж святкує свято міста саме 17 вересня разом з нами. Сьогодні в загальноосвітній школі номер 6 вшанували пам'ять великого українця Івана Франка, відзначивши 160-ту річницю від дня його народження. На заході школярі декламували вірші поета та згадували біографічні сторінки із життя митця. Силу рукам дай, щоб пута ламати! Ясність думкам серце кривди влучать. Дай працювати, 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 в праці сконати. Деталі в окремому матеріалі. Міністерство інфраструктури не присвоюватиме міжнародному аеропорту Бориспіль імені видатної особи, оскільки проти такої ініціативи виступив трудовий колектив підприємства, повідомляє Тиждень.UA. Нагадаємо, що з 29 червня по 15 липня на сайті міністерства тривало голосування щодо присвоєння литовищу імені видатної особи. Серед варіантів були імена Ігоря Сікорського, Казимира Малевича, Олега Антонова, Павла Чубинського та Івана Мазепи. Найбільше голосів отримав останній варіант. Наразі це все. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Юлія Марценюк. На все добре!